Це найбільш перспективний танк для України. Але я вважаю, що він вже застарів. Він з легкістю міг би замінити Леопард 2А4. На ньому чи не вперше був реалізований безпечний автомат заряджання. Проте тут немає динамічного захисту дуплет. Він відповідає стандартам НАТО. І це все танк Т-84-120 Ятаган. В цьому відео я розповім про його сильні та слабкі сторони. Та чи може він надійти в війська після війни? Тому сідайтесь зручніше і починаємо! Почнемо з історії створення. Для цього варто перенестись аж 1992 рік. Тоді в Україні були розпочаті роботи по модернізації радянського танка Т-80УД. І вже в 1994-му це призводить до появи Т-84. Одним з найбільших поліпшень є двигун. Замість ГТД-1000Т потужністю 1000 кінських сил, тепер використовується 6ТД-2 з потужністю 1200. Також було внесено зміни до башти. В основному з метою локалізації виробництва в Україні після розпаду СРСР. Система навігації також була замінена. І ще варто відмітити помігостійкі засоби зв'язку Моторола та Лебідь. Що стосується Т-84 УОПЛОТ, найзначнішим поліпшенням є заміна російських комплектуючих українськими, можливість встановлення західного обладнання і збільшення розміру бортових екранів. Щодо імпортозаміщення, то це також включає заміну радянсько-російської системи активного захисту Штора-1 на українську систему Варта. Колись нас було 10 таких танків, але 4 ми продали Сполученим Штатам, і тепер в нас залишилося 6. Я вивчив багато фотографій оплотів з фронту, і на всіх з них зустрічався саме цей танк. Т-84 Оплот, випущений у 2000 році. Це все створює підґрунтя для появи Ятагану. Але перш ніж я розповім про нього, хочу уточнити, що і Т-84-120 Ятаган, і БМ Оплот М зразка 2009 року не приймали участі в бойових діях. Навіть є відео, на яких обидві ці машини стоять в якомусь ангарі. В бою був саме Т-84У Оплот зразка 2000 року, про якого я тільки-но розповів. Тепер повернемось до Ятагана. Основним мотивом для його появи було бажання України вийти на експортний ринок. І таким країнам, як Турція, треба було запропонувати танк саме 120-мм гарматою, оскільки вона в НАТО і використовує тільки 105 та 120-мм боєприпаси. Також і радянські автомати заряджання дуже вразливі, оскільки екіпаж просто сидить на снарядах. І при вибуху хоча б одного боєприпасу весь танк, включно з людьми, висаджується в повітря. Для цього було вирішено замінити гармату на 120-мм КБМ-2 українського виробництва. Але одразу ж стало зрозуміло, що стара башта аж ніяк не розрахована під цей ствол, а особливо під нову боєукладку. І для цього було створено абсолютно іншу конструкцію. Тепер вона чимось нагадує башту Леопард 2А4, але про те чуть пізніше. Ще на Ятагані була замінена електроніка для коректної взаємодії з військами та технікою НАТО. І на цьому головні модифікації завершились. По факту можна сказати, що Ятаган – це той самий Т-84 УОПЛОТ зразка 2000 року, але з новою баштою. І більшість агрегатів абсолютно ідентичні. Так, вага становить 48 тонн. Екіпаж – також 3 особи, що характерно для радянської школи танкобудування. Двигун тут 6ТД-2 на 1200 кінських сил. І зараз це не найкращий агрегат. І мені набагато більше імпонує 6ТД-2Е від БМ Оплот М зразка 2009 року. Але все ж старий мотор забезпечує питому потужність 25 кінських сил на тонну ваги. Це не те, щоб круто, оскільки круто було б 30 коняк на тонну, бо такого ніде немає. Проте 25 – це файний середньостатистичний показник. І в сумі з автоматичною коробкою передач DSM вперед і 5 назад, це забезпечує дуже гідну мобільність, яка в цілому точно така ж, як і у Т-84У. По трасі вперед він їде 65-70 км на годину. По бездоріжжі десь 45-50, а назад тримає стабільні 30-35. Стосовно запасу ходу, то по шосе Т-84-120 Ятаган проїде десь 500-550 км. А по бездоріжжю цей показник знизиться до 350-400 км. До речі, у мене нещодавно з'явився телеграм-канал, і я там вже публікую останні мілітарні новини та те, про що фізично не встигаю зробити велике відео на каналі. Якщо ви хочете бути в курсі подій, раджу підписатись. Посилання буде в описі та зараз з'явиться в підкасті. Якщо перейти до прохідності по бездоріжжю, то вона тут також непогана. Ятаган спокійно може подолати кут підйому 32 градуси, кут нахилу в 20, вертикальну стінку висотою 1 метр,
та окоп шириною в 2 метри 85 сантиметрів. Ще без підготовки Т-84-120 може подолати 1,8 метра води. А це як зріст середньостатистичної людини. Або як висота снаряда до секретного українського танка НОТА. Звичайно, що відео про нього вже вийшло на каналі, і наче глядачам воно дуже зайшло. Ви його можете переглянути, перейшовши по підкасті. А я повернусь до Т-84-120 Ятаган, оскільки з підготовкою він може зануритись на цілих 5 метрів під воду. До речі, глибина Дніпра на Херсонщині зазвичай становить 5-7 метрів. Тому, як то кажуть, думай те. Гадаю, ви вже сформували певне уявлення про цей танк. А зараз я болів би перейти до бронювання, оскільки на ньому варто зупинитись окремо. Корпус Ятагана абсолютно ідентичний до Т-84 Уоплот. І досить таки подібний до Оплот М зразка 2009 року. В лобовій частині він може захистити від будь-якого радянського снаряда та більшості дротиків НАТО, за винятком боєприпасів з урановим сердечником, що мають пробиття 800 мм. І це без урахування динамічного захисту. Башта Ятагана також у багатьох аспектах базується на Т-84, хоч і зазнала значних змін. Тому можна говорити десь про стійкість від снарядів з пробиттям 1000 мм. Тільки-но це все лоб, по бортах буде не все так весело. На жаль, я не маю точних даних про товщину, але посудіть самі. Т-64 прикритий 85 мм броні. Навряд на Ятагані буде більше, ніж 100 мм композитний бронелист. Він досі зможе захистити від багатьох танкових боєприпасів. Але топові снаряди голий борт без динамічного захисту вже зможуть взяти. І також ледь не всі радянські танки мають вразливість в нижній частині борта, оскільки товщина броні там значно зменшується. Цілком реально, що ця проблема могла перейти з Т-84У до Ятагана. Проте, як би там не було, бортової броні все рівно вистачить, щоб захистити екіпаж від вибуху 152-мм артилерійського снаряда на відстанях біля метра. Але не варто забувати і про динамічний захист, оскільки з заводу Т-84-120 Ятаган має комплектуватись ножем. Він майже повністю нейтралізує кумулятивні боєприпаси та десь на 70% зменшує дію бронебійно-підкаліберних. Для прикладу візьму снаряд 3ВБМ-20, що використовується на 125-мм пушці 2А46, яка в свою чергу стоїть на радянських танках. Його пробиття під прямим кутом – 600 мм. Тому якщо він перпендикулярно зайде в броню, то після спрацювання ножа танку треба буде витримати тільки на 180 мм бронепробиття. І це ще я в формулу не додавав нахил броні, який не обов'язково має бути рівний 90 градусам. Тому особисто я дуже поважаю ножі, оскільки це один з найпотужніших елементів динамічного захисту в світі. Для прикладу, контакт 1 тільки на 70% зменшує дію кумулятивів і ніяк не взаємодіє з бронебійно-підкаліберними боєприпасами. Але сам по собі ніж вже також застарів, оскільки з'явились тандемні боєприпаси. А це коли спочатку пускається снаряд-приманка, завдання якої просто активувати динамічний захист і розвалитись. А потім в точно ж те саме місце влітає основний боєприпас, котрий вже і пробиває броню. Такі снаряди в дуже обмеженій кількості є в Росії. Але якщо ми говоримо про перспективний танк для України, то динамічний захист треба міняти. Тим паче, що з 2009 року на танку Оплот М стоїть дуплет. По факту його можна досить легко адаптувати під Ятаган, оскільки дуплет – це просто два ряди ножів. І виходить, що коли спрацьовує верхній шар, то нижній досі цілий. Ну, з основною бронею і динамічним захистом розібрались. Але як щодо активного? Інформації про нього ніде немає. Але і на відео, і на фото я чітко бачу модуль, що аж дуже нагадує варту. І цю теорію може підтвердити навіть те, що вона встановлена і на Т-84У, і на БМ Оплот М. Тому давайте детальніше про неї. Варта складається з модуля перед танком та 12 пускових установок аерозольної завіси. Їх ви можете побачити по бортах башти. З кожної сторони стоїть по 6. І їх особливістю є те, що вони маскують як від оптичних приладів, так і від тепловізорів. Сам цей блочок має три варіанти роботи і може працювати як автоматично, так і напівавтоматично, тільки попереджаючи командира, та просто бути відключеним, а керування всіма пусковими буде в руках екіпажу. І окрім маскування, варта може створювати світлові перешкоди для зривання наведення ПТРК з інфрачервоною головкою. На фото якраз вімкнена варта на Т-84У Оплот зразка 2000 року. Але вже зараз Україна має такі системи як Заслін.
Якщо Ятаган таки колись і почнуть випускати, то варто було б зробити значне оновлення з додаванням і дуплету, і цього активного захисту. До речі, хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. Із нещодавнього часу спонсори отримали можливість дивитись відео без жодної реклами, і тієї, що від Ютуба, і від тієї, що вмонтована в ролик. А також для них я публікую додатковий контент. Якщо ви хочете долучитись, то все буде в описі, а я перейду до озброєння Т-84-120 Ятаган. Головна гармата – це КБМ-2, яка має натівський калібр 120 мм. Вона була спроєктована в Україні з нуля. І варто віддати належне. Українські стволи, як до танків, так і до САУ, є досить непоганими. Проте зараз більш цікавим є інше, а саме автомат заряджання. Одна з головних проблем танків радянського зразка, що не обійшла навіть Оплота – неможливість збільшувати довжину боєприпаса. Це викликано самою конструкцією. І це дуже погано, оскільки, щоб збільшити пробиття, треба або наростити калібр, або зробити снаряди довшими. Під Ятаган розробили абсолютно нову систему, і автомат заряджання підтримує боєприпаси стандарту Станак 43-85. Розміри таких снарядів 120 на 570 мм. І це означає те, що в Т-84-120 Ятаган можна спокійно вантажити німецькі ДМ-53А1, що мають пробиття 700 мм під прямим кутом з відстані 2 км. І нині застосовується нашими військовими на танках Леопард-2. До речі, відео про реальне застосування цих машин в Україні вже вийшло на каналі. Його ви переглянути можете по підкастці. І якщо повернутися до Ятагана, то варто відмітити продуманість конструкторів. Оскільки, крім 120-мм гармати, цей танк підтримує і 140-мм 55L Багіра. В наступні 15-20 років це справді може зіграти важливу роль, оскільки зараз світ на порозі танків нового покоління, такі як КЕВ-51 Панчер чи Абрамс Х, що нині є тільки сирими проєктами. Але не все так радісно, і в цій великій бочці меду є ложка дьогтю, яка пов'язана з боєкомплектом. Так, 22 снаряди розташовані в броньованому відсіку позаду башти, що стало справжнім проривом для машин, які базуються на радянських танках. Але ще два розмістились безпосередньо біля людей в башті. А решта 16 вже знаходяться в корпусі. І зараз хтось може сказати, і толку з того вашого броньованого відсіку, якщо люди все рівно сидять на снарядах? Саме через це я і порівнюю Ятаган з Леопард 2, оскільки в нього абсолютно аналогічна проблема. Як мінімум одного разу вибух боєкомплекту вже призвів до знищення цієї машини в Україні. Тому я також не бачу особливого сенсу з таких броньованих відділів, що не вміщають всіх снарядів. Хіба що це зменшує площу вибухонебезпечних ділянок з боєкомплектом. І тому, якщо умовно, щоб знищити радянський танк, треба стрельнути просто по центру борту, то тут це буде менша ділянка. Та й все. І ще запитання по розташуванню тих додаткових 18 снарядів, оскільки я так розумію, що автомат заряджання не може їх завантажити, і тоді доведеться працювати руками. Але також варто віддати належне, що в світі є тільки єдиний танк, де всі снаряди розташовані в броньованому відсіку. І це Challenger 2. Навіть в Абрамс частина боєкомплекту зберігається в корпусі. Аналогічна проблема є і в старих версій Леклерка. Ну а в новому – просто порізнаний боєкомплект до 22 снарядів. І чесно, мені важко уявити, як вони ним збираються воювати. Цього хватить тільки для стримування повстань, не більше. Хоча в них і як такої війни нема, і певно ще не скоро буде. Тому ось така ситуація по головній зброї Ятагана. Але також варто відмітити керований 12,7-мм НСВТ, що є диковинкою для західних машин, оскільки в Абрамс треба вилазити, щоб почати вогонь. Але Леопард 2 в принципі його немає. І також по стандарту з гарматою спарений 7,62. Ось якось так виходить Т-84-120 Ятаган. А зараз давайте проаналізуємо ті питання, що я задав на початку. Це найбільш перспективний танк для України? Сам танк – ні. Найтехнологічнішою реально існуючою машиною є Оплот М зразка 2021 року. Чому? Шукайте відповідь в відео, яке зараз з'явиться в підкасті. А найперспективнішим можна по праву вважати проєкт Нота, але його виробляти в нас немає можливостей. Проте Ятаган після модернізації має всі шанси стати найкращим вибором для ЗСУ. Далі, я вважаю, що він вже застарів. Тут варто зрозуміти, що ми говоримо не про машину на зараз, а про перспективний танк. Для війни з Росією так, він в кучу разів буде краще за Т-64, Т-72 чи Т-80. Але через 20 років в нас знову постане питання про заміну танкового арсеналу Ятаганів. А вони якби ще навіть війська не надійшли.
він з легкістю міг би замінити Леопард 2А4. Та 100%. Як на мене, він навіть краще за нього. Але знову ж, Ятагана досі немає в військах, на відміну від того самого 2А4. На ньому чи не вперше був реалізований безпечний автомат заряджання. І це справді так, і це реально прогрес. Проте тут немає динамічного захисту дуплет. Знову ж таки, це один з пунктів, по якому він застарів. Він відповідає стандартам НАТО. Звичайно, і це прекрасно. Тому я б дуже хотів би, щоб Ятаган потрапив в серію. Але тільки при умові глобального оновлення і доведення його до рівня Оплот 2М зразка 2021 року. І це, в принципі, можна зробити відносно легко, оскільки танки дуже споріднені. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Тут я розповім вам або про танки Леопард 2 в Україні, або про той самий Оплот 2М зразка 2021 року, або про перспективний танк Нота. Слава Україні!